Україна залишається привабливою для інвесторів навіть попри війну на Сході. Такої думки Олена Волошина, яка представляє міжнародну фінансову корпорацію. Як експерт, вона бере участь в інвестиційному форумі «Вінниччина бізнес в центрі України». Мне бы хотелось сказать, что инвестору пугает не только это. И усилия, на самом деле, нужно сконцентрировать не только на решении вопроса конфликтного региона, а и на реформы, более решительные реформы. Потому что до тех пор, пока мы не проведем реальные экономические реформы, которые пошли потихонечку, но хотелось бы быстрее, хотелось бы эффективнее, потому что времени у нас совсем мало. За майже 25 років співпраці з міжнародною фінансовою корпорацією в області реалізовано чимало проєктів. Відкрито сучасні заводи з переробки молока та плодово-ягідної продукції. Нині Вінниччина на перших позиціях щодо впровадження енергоефективних технологій. Хорошо настроєне к інвесторам руководство області. Ми бачимо, що сюди бізнес пішов. Навіть деякі бізнеси переїжджають із інших регіонів, іменно Вінницьку область. Вінниця крайне багата, тут вирощуються дуже багато культури. 17 делегацій з 10 країн світу беруть участь у форумі. Аби познайомитись з можливими інвесторами, сюди приїхав Олександр Біляк. Він займається питанням енергозбереження в житловому секторі. Каже, нині люди потягнути енергоаудит самотужки не в змозі. Ми шукаємо інвесторів, які б профінансували, можливо, частково енергоаудит для звичайних мешканців, тому що на сьогоднішній день це не саме дешеве задоволення. І ми маємо розуміти, що на першу чергу потрібно робити для того, щоб мінімізувати затрати на опалення. За словами очільника області Валерія Коровія, цьогоріч в регіоні, попри складну ситуацію, вдалося не лише зберегти, а й збільшити обсяги виробництва. В сільському господарстві на 20%, в промисловості на 15%. Та на досягнутому зупинятися не збираються. В червні місяці проведений аукціон, і на одній Вінницькому індустріальному парку ми розраховуємо, через рік постане перша черга суперсучасного виробництва в галузі машинобудування по виробництву холодильного обладнання для підприємств галузі машинування, яке буде створено порядка 1500 нових робочих місць. Активна в плані залучення інвестицій і Вінниця. Нині тут працює 130 підприємств. Це великий, середній і малий бізнес. Лише цьогоріч в місті зареєстровано 500 юридичних та 1500 фізичних осіб. Тому ми відкриті. Ми відкриті для спілкування, ми відкриті для залучення інвестицій. Ми готові, і не тільки влада, а всі вінничани готові в даному випадку співпрацювати і працювати на цих підприємствах. Познайомитись із Вінницею у закордонних делегатів ще буде час. Після форуму гості залишаться на вихідні, аби відсвяткувати разом з городянами день народження міста. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал Віта.